Что? Ну что, студию приехали. Пойдем. Проходь. За хозяином. Ну давай. Буду тебе вести. О. О, оце є студія, де ми записуємо пісні. І чому тут знімалося, і багато іншого. І мій проєкт «Пономарьов Лайф Студіо» на Ютубі. Користуючись нагодою, цитуючи тебе і Фейгіна, і всіх інших, підписуйтеся, тому що це допомагає там чомусь, так? Да? Шановні хлопці і дівчатка, підписуйтесь, будь ласка, на Ютуб-канал Олександра Пономарьова. Да, і на Ютуб-каналу Дмитра Гордона. О. Вже підписані. Да, ну... Що ще є в Олександра Пономарьова, окрім Ютуба? Фейсбук? А, ну є, да, Фейсбук. Інстаграм? Да. На Інстаграм, так, Телеграм. Все, мені хватить, да, недостатньо. Підписуйтесь, на YouTube, будь ласка. Пішли далі. Ну, такі пульти серйозні. Це обладнання може писати навіть Dolby 5.1.7.1 Digital. Навіть Dolby? Так. Да. Клас. Можна фільми великі робити. Клас, клас. На браті такого пульта, до речі, робили «П'ятий елемент» фільм. Так? Да? Так. Да. Вони не старіють глобально. Ну, тут, напевне, всі зірки записувалися, так? Да? Так, да, легше сказати, хто тут не писався, ніж хто тут писався. Це мій моцик. Там займається академія, так. Да. Видно, пішли далі. А це тут мій кабінет. Я вимкнув світло. О. Хочу тобі розповім класну історію про колядки. Я зроблю тихіше, щоб не заважало. Клас. Я коли приходжу на роботу, завжди запалюю лампадку. А колись перед цим, на Різдво, я хотів поставити... До мене друзі прийшли, в мене колонка Bluetooth, я хотів поставити різдвяну українську музику. І не знайшов, чувак, щоб було хоча б година поспіль, типу, ну, постійно да. грала українська різдвяна музика. Я тоді подумав, що таке? Поставив американську, бо її було дуже багато. Потім замислився над тим, що ж сталося, що нема колядок. Думаю, потім проаналізую це. От я прийшов на роботу вже після Різдва в березні місяці, запалив ту лампадку, сів в Google дивитися, що з колядками. А якраз тоді, коли я дивився, через рік мало бути 100 років колядки цей Щедрик Лентович. І я думаю, а що ж таке, чому матір колядок, Україна, перестала їх продукувати? Ми ж, і думаю, аналізував, що ми ж робили кожний рік якесь різдвяне дійство. І потім, проаналізувавши, зрозумів, що ми реально співали старі колядки, ті, які відомі. 10 штук, і так постійно. І ти зробив нові? І я сідаю тоді, пишу за інструмент колядку. Написав першу колядку, дзвоню своєму духовному наставнику, перевіряю текст, ну, щоб було канонічно, щоб не було ніяких помилок, знаєш, бо я ж людина така, собі по-своєму. Він нічого не виправив, каже, все нормально. Я думаю, ну все, добре, мені на півроку роботи, якраз до Різдва зроблю колядку. Оркестр, хори, це все треба робити. Іду задувати лампадку, вона не задувається. Сідаю за інструмент знову, пишу другу колядку. Іду, так само, той же самий механізм, духовний наставник, перевірка тексту, все нормально, іду задувати, не задувається. От реально, не задувається лампадка. Я йду, сідаю, третю пишу, після третьої задувалася. От історія. Програвач я бачу, так? Да? Так. Да. Який цікавий, так? Да? Я слухаю Еллу Фіцджеральд, я її дуже люблю. І Луї Армстронга. Клас. Я вже не бачив програвачів таких взагалі багато років. Я вініл слухаю, тому що він аналоговий. Слухаєш вініл? Так, да, тому що цифровий звук, він, знаєш, все рівно зроблений отако. З цифрок. А аналоговий він рівний. Ну, це такі деталі, що не помітять кожний, але я відчуваю це інтуїтивно. Тут так творче все виглядає. Та да. Хочеться щось робити. Хочеться, тільки зараз під час війни хочеться... Таврійські ігри, я бачу, дипломи, да? Погубилися багато після смерті мами. Дуже багато цих статуеток в мене загубилося. Але нічого страшного. Вони були просто в неї всі. Це якесь минуле життя, правда? Угу. Я навіть дивлюся якесь на це, ніби це не моє все. Як чуже.
Де вибух був поруч тут десь? Тут, 200 метрів звідси. 200 метрів, це 31 грудня 2022 року. Да. І що це було? Ти в студії був чи ні? Так, да, я записував привітання новорічні. Так? Так, да, і так воно мені. Пішли на студію. Да. І що було? Ну, воно, я думав, що воно коли вибухає, воно зразу так дищ, а потім гримить. А воно було якось так. І таке враження, що ці стіни були зроблені не з каміння, а вікна в бетоні вмуровані. А що вікна на одному цвяшку тримаються, а стіни з цього, з пінопласту, знаєш, вони якось. Вікна посипалися? Так, наружні, так. Да. В домі наружні посипалися. Це так, бач, тут. Так, да, тут історія жива. Да, тут багато. Микола чого. Петрович Мозговий, можна подивитися. Так, да, Микола Петрович. Тут і діти в мене вчаться. У мене ж є вокальна академія. Зараз навіть вчаться під час війни, тому що тут рівень бомбосховища, тому тут більш-менш безпечно. А це як бомбосховище, так? Ні, воно не як би, просто на тому рівні, на якому знаходиться бомбосховище, тому, в принципі, тут більш-менш безпечно. Ну, але ж ти розумієш, тут таке. Безпечно у нас, коли така прилітає болванюха, що труситься так будинок, то я думаю, що слово ти знаєш, безпечно. Що я думаю? Що? Я думаю, що в такому місці, як студія, маючи в наявності такого співака, як Олександр Пономарьов, не гріх наостанок, наприкінці нашої програми, щось заспівати. А що, будеш зі мною співати? Так, якби я міг співати, я б співав. Мені Бебешко сказав, ніколи не співай. Горить, палає техніка ворожа. Лірично. Рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй. Руський корабель, іди, гей, гей. Гей, гей. Порядок.